Ми йдемо на вибори свідомо, оскільки знаємо справжню ціну людської праці та вміємо долати труднощі. Кожен з нас вже зробив певний внесок в розвиток міста. Командою ми зробимо значно більше. Бориспільська міська організація політичної партії «Сильна Україна» сформувала сильну команду. Фахівці своєї справи активно долучаються до громадського життя міста. Очолює міський осередок «Сильної України» Валерій Мартишко. Інші партійці – не менш відомі персони. Приватний підприємець Геннадій Петров, начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Людмила Пасенко, приватний нотаріус Бориспільського міського територіального округу Тетяна Хміль, генеральний директор туристичної компанії «Макінтур» Максим Кухар, завідувач методичним кабінетом управління освіти і науки Людмила Мозгова та інші члени команди. Міський осередок «Сильної України» багато зробив на користь міста і на цьому зупинятися не збирається. Одне із направлень нашої партії – це виховання молоді, а головна составляюча – духовність. Будемо говорити, або підняття духовного сознання і так далі молоді. Є поклик такий громадський. Допомогти оцим починанням міського голови Анатолія Соловича Федорчуку їх ще більше реалізувати, ще більше втілити в життя. На сьогодні надзвичайно важливо нам усвідомити основну місію, чого ми йдемо на вибори. Це взяти на себе відповідальність і продовжити курс розвитку міста, започаткований Анатолієм Соловичем Федорчуком. Партія «Сильна Україна» – це партія Тігіпка. Ми на сьогодні здатні взяти на себе відповідальність і працювати командою, оскільки наша команда – це команда фахівців. Здатність брати на себе відповідальність – обов'язок кожного. Я свій громадянський обов'язок пам'ятаю і зроблю місто сильнішим.